Спроба долучитися до проєкту «Безпечне місто» була ще у 2010 році. Тоді у Миколаєві під егідою МВС було встановлено 8 камер відеоспостереження. І лише у вересні 2015 року місто оснастили камерами вуличного спостереження. Вони розташовані здебільшого у центрі Миколаєва та на головних магістралях. Тендер на втілення у життя безпечного міста отримала компанія «Конус Україна». Саме вона займалася установкою всього необхідного обладнання. Было очень много проблем с электричеством, очень много. Не могли включить длительное время систему. Камеры стояли, электричество было не подведено. Я не могу говорить по каким причинам, потому что не знаю толком. Пугаться не пугались, было цели, мы к ней шли просто и все. Незважаючи на затримку здачі проєкту, компанія впоралась з завданням. Всі 48 камер спостереження запрацювали. Вони відповідали вимогам замовника. Мені треба номера автомобільні. Неважно, на якій скорості движеться автомобіль. От було технічне завдання, і це виконувалося. Якщо є ситуація, коли міліція, поліція, ну, задатчик, тот, кто делает техническое задание, говорит, вот здесь мне надо лица и на какой дистанции, то эти лица и на этой дистанции видят. Згодом міський голова Олександр Сінкевич передав систему «Безпечне місто» на баланс комунальному підприємству «Міський інформаційно-обчислювальний центр». Наразі воно відповідає за технічне обслуговування камер відеоспостереження. Техническое обслуживание включает в себя сопровождение серверной части, то есть это включает в себя очень много рутинных операций. То есть начиная от ежедневного мониторинга работоспособности системы, то есть плюс выезды на место в случае отключения камер по каким-либо причинам, то есть и вплоть до протирки линз, экранов, объективов и так далее. Хоча система «Безпечне місто» покликана не тільки сприяти розкриттю злочинів, а й запобігати їм. На сьогоднішній день немає єдиного моніторингового центру, який би відстежував всі події в режимі онлайн. Є можливість у нас дивитися в онлайні, як у підприємства, яке обслуговує систему. Також ми зробили можливість, предоставили доступ роботи в онлайні, як з режимом реального часу, так і з записями. Моніторингового центру поліції на декабристах 5. Поліцейські частково відстежують те, що відбувається на вулицях міста в режимі реального часу. Проте охопити всі камери спостереження одна людина не в змозі. Планувалося, що тримати руку на пульсі життєдіяльності міста матимуть змогу не тільки правоохоронні органи, а й містяни. Для цього мали створити сайт, завдяки якому кожен охочий міг би в режимі реального часу подивитися, чим живе Миколаїв. Наразі громадські активісти та міська влада продовжують роботу над втіленням цієї ідеї у життя. Я знаю, що вже зараз вже надіслали лист до Служби безпеки України, управління Служби безпеки України нашої Миколаївської області і управління внутрішніх справ, тобто Національної поліції, надіслали міський голова і директор цього комунального підприємства, на балансі якого знаходяться камери, надіслали листи з повідомленням, що система буде в доступі найближчим часом, тобто в цьому році вже вона буде онлайн, вже там найближчим часом вона має запрацювати онлайн на сайті. Коли точно я, на жаль, сказати не можу, це буде, скажімо, це приймається рішення вже на рівні міської влади. Запровадження проєкту коштувало Миколаєву 1 мільйон 61 тисячу гривень. У планах робочої групи – зробити безпечне місто ще безпечнішим, а саме обладнати зупинки та місця найбільшого громадського скупчення кнопками виклику поліції та додати до системи ще порядка 50 камер.